Ринок нерухомості в Україні зазнав значних змін через руйнування будівель та війну. Потрібен зовсім інший підхід до ситуації. Отож, розбиратися будемо з гостями, які прийшли до нашої студії і дуже добре знають, розуміються на усьому, що сталося, тому що гостя з Харкова переїхала сюди до нас і теж гість з Дніпра. Я думаю, що спільними загальними зусиллями у вас все вийде. Діна Ткаченко, генеральна директорка агенції нерухомості, і Ілля Суперека, директор філії агенції нерухомості. Дуже раді, що прийшли сьогодні до нашої студії. І зараз це питання номер один, тому що ми плануємо відбудову, але ми ще не знаємо, наскільки буде ушкоджено усе, що залишилося в нашій країні. Тому нам потрібно вже зараз думати, як працювати. І ви в цьому напрямку, мабуть, з самого початку вже думали і працювали. Отож, розкажіть, які взагалі думки, що наразі є і над чим треба працювати найбільше? Наразі ми працюємо з первинним та вторинним ринком, тобто нічого кардинально не змінилося. Ми працюємо з нашими покупцями та продавцями. На ринку є багато пропозицій на сьогоднішній день. Тому є що запропонувати нашим покупцям. Пане Ілля, справді, нібито багато чого, те, що набудували, треба продавати, так? Але ціни, ось завжди було цікаво і, мабуть, одне з перших питань – це спроможність людей, спроможність українців заплатити, і тим більше зараз у період війни. Чи можуть вони собі придбати будь-яке житло? Взагалі, хоча б знімати, винаймати? Юля, дивіться, купівельна спроможність, вона, звичайно, не була і високою до війни, а у період війни вона також ще й нижче стала. Ну, з цим ми працюємо, як можемо. Як фахівці ринку нерухомості, тобто доносимо до продавців той факт, що необхідно йти на зустріч покупцеві. Співпрацюємо з різними програмами державними, тобто надаємо деякі інструменти, при помощі яких ми можемо дещо знизити фінансову нагрузку на покупця. Таким чином ми можемо якось повпливати на цей стан ринку та пришвидшити угоди. Яка зараз є, так, з якою можна працювати. А взагалі, чи можна сподіватися на розвиток ринку нерухомості в Україні? Так, звичайно, ми не можемо сказати, що він зупинився повністю. Також не можемо сказати, що він розвивається якимись тим темпами швидкими. Але ми бачимо динаміку по регіонах. Тобто ми бачимо плюсові показники, наприклад, по західному регіону. Ми бачимо, що там є попит і є пропозиції. Тобто там купують активніше, є забудовники, які надають цьому попиту свої пропозиції. Якщо ми будемо казати про прифронтові території, так, де на сьогоднішній день, на жаль, є складнощі з проживанням, по-перше, так, то, звичайно, ми бачимо, що там немає ніякого попиту. Якщо брати наше місто прифронтове, як би так сказати, місто Дніпро, тут багато є представництв, є багато забудовників, які виконують свої зобов'язання перед клієнтами і пропонують якісь або знижки, або акції, тобто йдуть на зустріч клієнту. Так, тобто все зараз працює і насправді можна сказати, що в Україні продовжується робота, особливо, от ви сказали, західний регіон, так? Багато людей поїхали туди з надією, що там буде спокійніше життя. І, звичайно ж, ми бачимо, що багато хто перевіз і бізнес туди, і починають там працювати вже активніше. Звичайно, з розрахунку такого треба розуміти, що, мабуть, там і ринок нерухомості також буде працювати. Але я не можу сказати, що у Харкові у нас немає... Теж працює, все відповідно до ціни. Так, вона нижча значно, 40-50% до ринкової, але попит є. Тобто я не можу сказати, що ринок стоїть і там. Якщо ми можемо проаналізувати, от у вас мережа є тих, зараз таких є у вас питання всі перед очима, ви можете сказати, що так, справді, в Україні щось працює, а десь гірше. Чи багато ми втратили за цей час? Втратили, звісно, ми багато, але життя продовжується. Звісно, ціни стосовно різних міст України дуже один одного різняться. Так.
Звісно, Харків, Дніпро, Київ, Львів, там, де є мої представництва, ціни дуже різні. Вони від 10 до 50% різні, ніж до воєнної ціни. Але люди купують, люди продають. Хто їде, хто розселяється, хто продовжує жити, народжувати та все інше. Тобто життя можна сказати, що ось незважаючи ні на що, все одно життя в Україні є, і як би не хотілося нашим ворогам, але так, все продовжується, так? Так, інвестори вкладають, навіть у ті міста, де йдуть досі бої. Є, знаєте, вже якась система купувати навіть те житло, яке знищене. Я не знаю, на що сподіваються інвестори, але такий тип інвестування в Україні вже з'явився. На перемогу, звичайно, на перемогу, сподіваються. Так, так. Сподіваються. Найголовніше – це земля, це місце положення об'єкту. Так, якщо тим більше він буде коштувати зовсім небагато, так, то звичайно ж можна потім відбудувати. Риски є завжди, але хто… Можливо, для когось, у кого зовсім не було ніяких сподівань раніше, тепер відкрилися нові, можна сказати можливо, так? Можливо, є такі люди, так, які завдяки тому, що в різних містах є значні знижки по цінам, люди змогли собі купити квартири. Пригощайтесь чаєм. І, Діна, я хотіла вас запитати з приводу переїзду з Харкова. От як вам зараз тут, у нашому місті, і чи можете ви сказати, що життя можна продовжувати і тут? Звісно, життя можна, можливо, продовжувати і тут, звісно. Ні, Дніпро для мене не нове місто. Звісно, я сюди їздила раніше стосовно роботи, бо я працювала з інвесторами не тільки Дніпра, а інших міст і закордонних. Так важко, звісно, в якомусь сенсі важко, новий дім, нові друзі, нове місто, все нове, так. Але, знаєте, я в цьому житті падала і розправляла крила часто вже, і що казати. Але насамперед Харків дуже сильне місто стосовно конкуренції, агенцій, спеціалістів. Я не можу сказати, що тут складно, тільки, мабуть, інакше. Це головне. Але в моєї компанії, ту, яку я побудувала, вже є якісь традиції, мабуть, традиції я це назву, як ми працюємо, і це головне для мене. Тобто воно не змінилося зовсім. Я розумію, що головне в моїй компанії – це люди, команда моя, і це найголовніше. Якщо вони йдуть на роботу з добрим настроєм, їх там ждуть, чекає кава, вони люблять своїх клієнтів, допомагають вирішити їм питання, яке їх наразі турбує, це купівля або продаж, і це головне. Я відношусь для своїх людей відкрито, чесно, і вчу їх теж робити це. Тому... Діна, знаєте, хочеться почути від вас той рецепт, який вам допоміг вставати і підніматися, і розправляти крила. Я думаю, це допоможе зараз багатьом зрозуміти, що ж найголовніше, що вам вдалося собі мій рецепт, тримати. Мій рецепт успіху, ви знаєте, він, мабуть, такий... не знаю, як це одним словом сказати, але коли хочеш жити, ти десь його себе всередині знаходиш кожного дня. І коли за тобою стоять люди, які вірять в тебе, ти повинен йти щось робити. І для мене рецептом завжди було це, коли ти розумієш, що є якесь тяжке питання, яке треба вирішити. І мною це стимулює кожен день прокидатися і робити щось нове. І вирішувати, і так? Вирішувати бачити результати, і це, так, мабуть, також. То мені не складно, бо я кожен день щось придумую нове, ставлю якісь нові ідеї. Якщо воно працює, ми йдемо цим шляхом. Якщо ні, шукаємо якісь інші методи.
Тобто це нічого страшного, якщо з першого разу щось не вийшло. Треба так, пробувати і робити далі. Так. Пане Ілля, з приводу тих програм, які повинні зараз працювати, от повернемось до такої основної головної теми нашої, то які, на ваш погляд, зараз будуть вдалими і влучними на цей час, коли є багато проблем в Україні? Ну, з чим ми встигли попрацювати на сьогоднішній день? Багато клієнтів, які до нас звертаються, це клієнти, які бажають придбати об'єкт під іпотеку. Тобто, коли банк є нашим покупцем. В такому випадку держава фінансує клієнта свого, надає продавцеві кошти на гривневий рахунок у гривні. Під незначний відсоток, якщо можна в ефірі називати ці цифри, я назову це. Ну, відсотки можна, назву банку. Банку не називаю. Не є програма державна EOSL, якщо я нічого не порушую, вибачте. Не порушуєте. Це державна програма, яку державна можна програма, озвучувати. Так. Ця програма, вперше за все, вона націлена на працівників поліції, на контрактних військових, на лікарів, на представників освіти. Ось. 3% річних, дуже вигідні умови для цих людей, для цих категорій населення пропонується така програма. І багато клієнтів, які звертаються з приводу того, щоб їм ми знайшли житло саме під купівлю. А чи це зараз, знаєте, буває так, на папері написано, але треба пройти, я не знаю, там 7 кіл, щоб це все запрацювало, і щоб можна було вже користуватися житлом. Зрозумів питання. Так зараз? Все дуже просто. Є портал державний gov.ua, на цьому порталі реєструється людина, вона там залишає свої дані, банк, їх декілька цих банків, вони працюють за цією програмою, вони можуть бачити заявку від цієї людини, після цього зв'язуються і запрошують надати більш там, детальну інформацію по собі, тобто як по займнику, щоб прорахувати всі свої ризики. Ось, після того вони вже розуміють, що їм буде одобрено та чи інша сума, і вони на щось можуть там розраховувати. Звичайно, потрібен первоначальний внесок 20%. Так, ну це на це треба теж розраховувати, розуміти, звичайно, що 20% так. треба мати вже, а далі вже, як то кажуть, якщо держава вам допоможе, то ви зможете на це розраховувати. Ось так. Якщо звичайно, в держави будуть це кошти на сьогодні, так, це ще теж таке питання. Це допомога, вона працює. Тобто програма працює, ми у нас є клієнти, вже які вже купили собі житло, вже роблять там ремонт. Ну, так, основні умови для чудово. Банку – це те, що будинок не був комплекс або будинок не був старіший 10 років та, звичайно, мав право власності, тобто вторинне житло. Діно, хотіла запитати вас, чи складно починати з нуля, якщо можна коротко, бо ми вже скоро закінчимо нашу програму. Ось і які є варіанти для того, щоб почати, щоб зробити, довести до завершення і щоб все вийшло дуже добре? Слухайте, ну просто потрібно робити. Мені здається, що раніше я вам відповідала на питання, щось трохи цю тему теж затронула. Просто треба робити, вірити в себе. Так, важко, нове місто, нові люди, тут трохи все інше. Начебто, знаєте, одна країна, одні закони, але в кожному місті все інакше працює. І деякі речі мене до цього часу дивують, розумієте? Ну, але все можливо. Так, ну і що ж, наостанок тоді від вас, будь ласка, побажання для нас усіх, для українців, так? Ілля, давайте з вас почнемо, так? Ді давайте. До всіх українців звертаюся. Бажаю вірити в перемогу, бажаю мати гарний настрій, прокидатися кожен день з вірою в себе, з вірою в країну, з вірою в нашого президента і сподіватися на те, що ми будемо незабаром заможною, сильною, процвітаючою країною. Так, дякуємо, чудові побажання. Діночка, будь ласка. Мабуть, я скажу не як власник агенції нерухомості, а як співзасновник та керівник благодійного фонду. В час показав, що українці дуже сильні. І сила в нашій єдності. І якщо кожен зрозуміє, що він є одиницею цієї сили, наприклад, навіть нагодує сусіда-переселенця, це вже допоможе нам подолати все. І хочу нагадати ще раз, головне не втрачати надію,
жити сьогодні. І якщо ви хотіли записатись 10 років назад в спортзал, йдіть, записуйтесь, робіть те, що ви мріяли сьогодні. Не забувайте жити сьогодні. Це головне. Завтра, може і не бути, так. Бо, мабуть, потрібно це життя прожити вже сьогодні, не відкладаючи його на потім. Чудові побажання. Справді, треба так і думати, і сподіватися, що сьогодні ви встигнете все зробити, не відкладати, звичайно ж, на потім, на далеке потім, старатися все робити якнайшвидше, і, звичайно ж, отримувати від того вже задоволення, що ви зробили. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Телеканал відкритий. Долучайтеся і, звичайно ж, дивіться нас ще й у Ютубі. До побачення.